8 липня відбулось спільне засідання колегії районної державної адміністрації та зборів адміністративно-господарського активу району. Про підсумки виконання місцевих бюджетів району за перше півріччя та завдання по їх виконанню до закінчення бюджетного року говорила начальник фінансового управління Лариса Лукашенко. Виконання доходної частини бюджету району за перше півріччя склало близько 135% або 23 мільйони 37 тисяч 600 гривень. Проведений аналіз доходної частини бюджету як районного, так і сільських та селищних рад свідчить про їх реальний приріст внаслідок змін бюджетного та податкового законодавства. У порівнянні з минулим роком він збільшився на 65 з лишком відсотків або на 9,2 мільйонів гривень. Всі заплановані податки і збори виконані і перевиконані. Лариса Миколаївна запропонувала сільським та селищним радам провести ґрунтовний аналіз своїх бюджетів і поставити перед громадою чітке завдання до кінця року виконати всі планові показники. Виконуючи обов'язки начальника Лозівської об'єднаної